з багатьох українських міст. З ними зараз тебе познайомлю. Дуже класно вкотре вже в вас виступати. Дуже приємно, що одне з трьох міст, які нам найбільш до вподоби, і кому ми найбільш до вподоби, це є Полтава. Дуже вам дякуємо, друзі. Класний виступ. Нам дуже сподобалось. Народ, атмосфера. Важко писати по небу з вами, важко мені бути з вами, як важко мені бути з вами. Ми створені вже з 2008 року. І, в принципі, з 2008 року, з весни, з першого складу залишився тільки я і Сашка Скрипачка. До речі, хотів представити: Бодя Шкуринський, баян, Ваня Малий, бас-гітара, Батька Вітасик, це так сказати, наш хранитель времени і ключів. Так ми його називаємо. Він завжди у нас на турах, коли ми виїжджаємо в тури, в нього всі ключі. І в нього він завжди так слідкує, так на саундчек, так там. Ще сюди. Байке Вітасик. Чесно кажучи, в кожного з учасників є своя улюблена музика. Мені більш подобається old school, тобто 70-ті роки, Led Zeppelin, Jet, White Stripes, Pink Floyd. Більшість з моїх колег і друзів так само виросли на цій музиці, але Бодя більше до фолкової музики, більш подобається музика. Хай скажу. Більш спрямований на джаз, етно, такого плану музика. Більш прогрок, прогресив, більш складна музика, важка. Вітасик слухає рок. Ну рокер, справжній рокер, так сказати. Байки Вітасик. Саша теж більше на етніки. Тобто, грубо кажучи, ритм секція в нас кача, а етно дає всякий. Та-ра-та-рам-пам-пам. Можливо, в цьому році, якщо все буде добре, то попадемо на фолк-сцену в Вудсток. Пристанок Вудсток – це ж 17-й фестиваль в Польщі, один з найбільших в Європі. Якщо все буде добре, то зможете нас там побачити в цьому році.